Тут є заступник міністра охорони здоров'я Польщі. І вони вже запропонували допомогу і лікування наших дітей, і матеріальну допомогу, тобто ми будемо висилати машину за матеріальною допомогою, яку привеземо для наших лікарень. Ще раз дякуємо вам за цю допомогу. Так розпочалася медична конференція в Тернополі за участі польських медиків. Польський доктор медичних наук професор Альфред Овоц каже, мета їхньої участі – посилення співпраці в напрямку медицини між Україною та Польщею. Ми здаємо собі справу, що Україна зараз потребує всього. Ми маємо розуміння, що Україна зараз потребує всього. Те, якої допомоги в військовому плані Україна потребує, ми цивільні не розуміємо. Але Україна потребує сучасної, надійної медицини, і це вже поле для співпраці не тільки міжурядової, а й такої, яку ми всі сьогодні тут репрезентуємо. Ми приїхали і хочемо допомогти, і дізнатися, як саме допомогти, яких спеціалістів сюди привезти, яких ваших спеціалістів запросити до нас, бо це цікаво і ефективно. Польща потребує Україну. Вільно. Дай Боже, багато, щасливо. І Україна зараз дуже потребує Польщі. І Україна зараз потребує дуже-дуже Польщі. Начальник клініки Львівського військового госпіталю Олександр поділився з колегами своїм досвідом надання нейрохірургічної допомоги пораненим. Цей досвід, який ми здобуваємо, він є унікальний для нашої країни. І вже в дев'ятому ми можемо брати не тільки знання з-за кордону, а можемо і ділитися власним досвідом лікування. У нас всі нейрохірурги, фактично вони пройшли бойові дії, починаючи з 14 року, і мають досить такий великий досвід надання нейрохірургічної допомоги на всіх етапах медичної евакуації пацієнтів. Окрім доповідей, на саміті провели майстер-класи, зокрема, з надання допомоги при вогнепальному пораненні голови та шиї. Загалом на конференцію зареєструвалися більше 300 лікарів, каже проректор з науково-педагогічної та лікувальної роботи Тернопільського медуніверситету Степан Запорожан. Лікарі-хірурги, ортопед-травматологи, окулісти, нейрохірурги, щелепно-лицеві хірурги. Ті, котрі мали можливість, були є учасниками конференції наживо. Ті, котрі не мали можливості, ті слухали конференцію онлайн. Цей саміт триватиме 2 дні, розповів Степан Запорожан. За його словами, за цей час планують обговорити особливості та сучасні підходи лікування бойової травми в російсько-українській війні, а також кардіохірургію в умовах бою та фізичну і психологічну реабілітацію. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.